Друзі, продовжуємо дивитися чемпіонат України. Зараз на телеканалі «Уніан» матч «Зоря Луганське» в Львів. 2 градуси тепла у нас на Славу Тичарені в Запоріжжі. Холодно, але я думаю, що нормальна погода для найкращого футболу. З вами Олександр Золотогорський. Я вам нагадую, друзі, що зараз такий чемпіонат України, що за перші сходинки борються не лише «Динамо» і «Шахтар». Луганська «Зоря», яка після другого туру жодного матчу в чемпіонаті не програла, цілком також може претендувати на найвищі місця і цілком також може замислюватися і навіть за боротьбу, про боротьбу за чемпіонство. Адже після перемоги над «Шахтарем» мені здається, що підопічні скрипника зрозуміли, що все можливо. Щодо ФК Львова, 9 матчів провели між собою ці команди. 3 перемоги «Зорі», 1 ФК Львів, 5 нічиїх. Ну і за забитими м'ячами 11-5. Загалом сьогодні явний фаворит – це «Зоря». Мені здається, що тут не може бути ніяких інших варіантів. 5-0 вигравала «Зоря» у 2020 році. Ну і в ФК Львів є проблеми. Головна новина в тому, що якраз напередодні цього поєдинку ФК Львів поміняв тренера. І Віталій Шумський, який був наставником цієї команди, в принципі, то підняв ФК Львів з беззаперечного останнього місця в турнірній таблиці. Зараз ФК Львів теж останній, але там боротьба. Там невідомо, хто вилітатиме. Коли тренував Львів Цецадзе, мені здається, однозначно ця команда була найгіршою в чемпіонаті України. Минулий тур, 16-й тур, я вже казав, «Зоря» обіграла «Шахтар» з рахунком 1-0. ФК Львів програв «Динамо» 1-4. І саме після цього поєдинку був звільнений Віталій Шумський. Тренер, який велику роботу у цій команді провів, але надовго не затримався. Тепер головний тренер ФК Львів Анатолій Безсмертний. Тренер, який свого часу виводив у найвищий український дивізіон команду ФК Полтава. Тепер він нарешті тут дебютує, адже ФК Полтава тоді відмовився від участі у еліті. Тож, Безсмертний обрав такий склад. Орест Костик у воротах, 12-й номер, 47-й Максим Грисьо, 21-й Олександр Романчук, 99-й Маруан Міубі, 24-й Володимир Якимець, 5-й Олексій Довгий, 8-й Іван Брікнер, 7-й Шина, 30-й Ернест, 10-й Альваро і попереду 13-й Назарій Нич. Склад «Зорі» – Нікола Васіль у воротах, 23-й номер, 45-й Денис Фаворов, 15-й капітан команди Віталій Вернедуб, 20-й Джоель Абуханна, 97-й Андріс Циганікс, 21-й Дмитро Іванісеня, Владислав Кочергін – 7-й номер, 80-й Владлен Юрченко, 10-й Дмитро Хомчиновський, 11-й Олександр Гладкий, 90-й Лахяр Сейдманеш. У 2 форварди грає Віктор Скрипник, максимальна атакувальна схема з таких руйнівників лише. Іванісеня у складі, ромбом грає сьогодні «Зоря». І ми очікуємо такого вже фірмового футболу, атакувального і комбінаційного. Ну і ФК Львів може демонструвати достатньо технічний футбол. Багато бразильців в їхньому складі. Попереду, в принципі,
непогано мають сьогодні грати, але що дозволить сьогодні зробити в Львову Зоря? Ось це питання. Зоря дійсно явний фаворит сьогоднішньої зустрічі. Головний арбітр сьогоднішнього матчу Ігор Пасхал. Сьогодні немає вару на цьому матчі. Ігор Пасхал буде сам нести повну відповідальність за всі рішення у цьому поєдинку. Ну і Зоря грає у два нападники у своїй звичній манері. Знову ми будемо дивитися за грою Лахяра Седманеша. За ним дуже цікаво спостерігати. Неймовірний футбол він демонстрував останнім часом. І саме він створив цей гол, вирішальний гол Зорі у матчі проти Шахтаря, коли протягнув м'яч. А потім ще тоді, коли здавалося, що атака захлинається, зумів знайти можливість віддати передачу на Венісеню, який теж неймовірний ривок зробив і забив на останніх хвилинах Шахтареві, тоді, коли Зоря була в меншості. Орест Костик, воротар ФК Львів, теж на нього варто звернути увагу. Воротар, який дуже часто рятує свою команду. От Лахяр крупним планом. Ернест сьогодні повертається в основу. Циганський нападник, скоріше за все, гратиме він сьогодні на лівому фланзі півзахисту за схемою Львова в атаці. Зараз будемо пильно спостерігати. Ну, щодо захисту, тут зрозуміло, в захисті була певна проблема, адже дискваліфікований через перебір жовтих карток сьогодні Махмутович, і от на його позиції виходить молодий Олександр Романчук, 21 номер. Починається наша гра, починається з атаки ФК Львова. Цікаво, що награє Анатолій Безсмертний у своїй команді. Мало в нього було дуже часу. Він вивчав своїх нових футболістів, вивчав команду. Цікаво, що він підготував, встиг підготувати на матч проти однієї з найкращих команд чемпіонату України. Хомчиновський вибиває вперед. Тут гладкий. Хомчиновський далі грає головою. От бачите, як Зоря розташовується в два нападники. Класична історія для команди Віктора Скрипника. Алахяр і гладкий на одній лінії попереду в атаці Зорі. Назарій Нич чіплявся за м'яч. Альваро, його передача дуже непогана. Шина на ударній позиції. Нічого собі, перший момент для Львова на другій хвилині зустрічі. Вже міг забивати Шина. Ось вам і дзвіночок для луганської команди. А чи не було офсайду? Ну, дуже такий динамічний епізод. Можливо, дійсно встиг віддати вчасну Альваро передачу на Шину. І це чудовий момент вже на другій хвилині матчу. Зоря теж не має так само заспокоюватися, думати, що грає сьогодні проти аутсайдера і можна їх взяти голими руками. Знову помилка. Помилка була від Абухани. Ледь Львів не створив ще один гольовий момент. Іди в нього, Шина! Абухана далі із м'ячем. Ви чуєте підказки до одного з бразильців Львова. Цікаво, чи він почув і зрозумів цю підказку. Іди в нього. Шина, сьомий номер, і саме він мав чудовий момент на стартових хвилинах цього матчу. Натискай, кричить тренер ФК Львів, чи то Безсмертний, чи то його помічник. І, в принципі, з перших хвилин львів'яни намагаються максимально пресингувати свого суперника. Якимець викидає аут. Альваро. Тепер вже бразильці Львова пресингують. Забирає м'яч Зоря, гладкий. Юрченко, Кочергін. Кочергін проти Максима Грися. Вибиває м'яч Грисьо, але далі з м'ячем Зоря. Ось тільки зараз, після трьох хвилин матчу, Зоря заволоділа м'ячем на половині поля суперників, але все одно достатньо швидко його втратила. Шина, Альваро. Знову хороша передача від Альваро. Тепер вже в напрямку Нича. І порушення правил проти гравців Зорі.
Не чекав Віктор Скрипник, мабуть, такого початку. Початок не зовсім приємний. Пропустили достатньо гостру атаку Львова. Футболісти Зорі, і пощастило. Пощастило луганській команді, що Львів не забив. Не поспішає Орест Костик. Це Назарій Нич. Він автор єдиного м'яча у ворота київського «Динамо» у минулому турі. Він єдиний центральний нападник сьогодні у складі ФК Львова в цьому поєдинку. Непогана атака може бути в Зорі. Юрченко, не проходить його передача. Ернест, ні, м'яч не втрачає, з м'ячем футболісти Львова, і знову могло бути небезпечно, якби невчасний вихід з воріт Ніколи Василя. Якимець. Він аут викидає. Ну, цей простріл не несе небезпеки, спокійно забирає м'яч Василь. Абухана, він може розпочати атаку. Довгою передачою з лівої ноги, натомість це робить Вернидуб. Скидає Юрченко. Я нагадую вам, друзі, що спонсор показу Energy рухає країну вперед. А от для Львова поки що не вдається на перших хвилинах цього протистояння, на старті цього матчу, Зорі створити більш-менш небезпечну атаку. І поки що дивує Львів. Львів непогано атакує. Альваро! Тут добрий корпус Іванісеня поставив, саме від бразильця. М'яч пішов за межі поля. Василь. Вернидуб. Подивіться, як прислугує зараз Нич. Вернидуб вибиває вперед. Тут дуже красиво грає Алахяр Седманеш. Як же він м'яч прийняв? Скинув собі на хід. Алахяр із м'ячем. Алахяр крутить свого опонента. Алахяр. Дуже важко проти нього зіграти футболістам Львова. І це непоганий момент для Юрченка. Блокується його удар. Ернест. Брікнер підхоплював м'яч, але віддав неточну передачу. Тут на місці Циганікс. Ну, от на перших хвилинах Львів здивував свого суперника. Зараз все ж таки намагаються футболісти Зорі максимально уважно грати на захист своїх воріт. Але, бачите, навіть не завжди виходить чітко з оборони в атаку виходити. Вибачте за цю тавтологію. І штрафний удар для ФК Львів. Тут порушення правил проти Альваро. Іванісеня фолив. Біля м'яча Альваро. Поруч Іван Брікнер. Брікнер – такий футболіст, що може із 40 метрів вдарити по воротах суперника. І він розбігається. Брікнер! Ну, цей удар не був складним для Ніколи Василя. Цей удар не був достатньо сильним. Не вдалося свій фірмовий постріл продемонструвати Івану Брікнеру в цьому епізоді. Красиво. П'ятою зараз грав Іванісеня. Продовжують володіти м'ячем футболісти Зорі. Хомчиновський. Іванісеня. Кочергін. Кочергін. Переведення на правий фланг. Тут підключається Фаворовий момент для Гладкова. 1-0! Зоря
забиває на 9-й хвилині зустрічі. Олександр Гладкий, буквально перший же свій момент. Команда Скрипника реалізує, і Гладкий, між іншим, він покращує свій актив у перегонах бомбардирів. 6 голів у нього було перед цим поєдинком у чемпіонаті України. Це 7-й. Давайте ще раз посмакуємо цією гольовою комбінацією. Розвертає атаку Кочергін. Видає класну діагональ на правий фланг. А тут ніхто не може нічого зробити проти Олександра Гладкого. Ані Маруан Міубі, ані Олександр Романчук. Досвідчений, потужний Олександр Гладкий спокійно розбирається із центральними захисниками ФК Львів. Просто без проблем. Асист у Фаворова. Перед асист, я би його теж окремо відзначав, у Кочергіна. Чудова атака «Зорі», були в них проблеми на перших хвилинах цієї зустрічі. Був момент у ФК Львів, але «Зоря» показує, що вміє перебудуватися, вміє відкинути погані моменти і от забити вже настільки швидко. Алахяр залишає м'яч на Циганікса. Алахяр знову із м'ячем. На двох іде Алахяр! І що, фолич? Іранський нападник, вважає арбітр. Свисток від Ігоря Пасхала. Отут вважають арбітри, що він відштовхував шину, хоча, чесно кажучи, є в мене тут деякі сумніви з цього приводу. Мені здається, тут була просто ігрова боротьба. Хай там як, тут порушення правил зафіксували саме з боку Алахяра. Красиво. Тепер вже Минай грає і Шина грає п'ятою. Але швидко зупиняється ця атака. Юрченко, Іван Ісеня. Переведення на правий фланг. На правому фланзі Фаворов. Іван Ісеня. Переведення не точно від опорного півзахисника «Зорі», але луганська команда знову із м'ячем. Кочергін. Проти нього Альваро. М'яч забирає, але і Кочергін одразу вмикається у пресинг і відбір. Боротьба у центрі поля. Забирає м'яч «Зоря». Юрченко. Юрченко, у нього є оперативний простір. Іде далі Юрченко. Залишає на Кочергіна. Кочергін проти Максима Грися. Кочергін. Його удар блокується. Вибиває Максим Грися. Іван Ісеня на правий фланг. Тут Фаворов. Абуханна. Хомчиновський. Хороша розрізна передача. Алахяр 2-0. «Зоря» попереду вже на 13-й хвилині зустрічі. Як же вони красиво все розіграли. Як легко вони це зробили. І нічого не могли вдіяти захисники Львова проти цієї миттєвості, блискавичності і швидкості гравців «Зорі». Перший форвард забив. І тепер вже другий відзначився. Спочатку Гладкий, тепер Алахяр. Чудова передача від Хомчиновського. А який пас потім був від Гладкого. Який тонкий пас. Як же він його зробив, як побачив рух свого партнера. Надзвичайно красива передача від Олександра Гладкого. Це, мабуть, найкрасивіше, що було в цій гольовій атаці. 2-0 на користь «Зорі». Просто надзвичайно класна гра. І дуже швидко «Зоря» отримує максимально комфортний для себе рахунок у цьому поєдинку. Гладкий герой перших хвилин. Гол плюс пас. Алахяр
максимально активний, як завжди. І вже гол на його рахунку. А в запасі у Зорі сьогодні Шахаб. Один з найкращих бомбардирів чемпіонату України. У Шахаба 9, у Гладкого вже 7. Неймовірний просто напад у Зорі. 5 у Кучергіна. Алахяр теж починає забивати в кожному матчі. Що Львів? Львів виконує штрафний. Альваро. Неточна передача. І Львів зараз перебуває ніби в нокдауні. Подивіться, що виробляють футболісти Зорі. Знову Алахяр забирав м'яч, намагався на швидкості віддати передачу і вийти на оперативний простір. Поки що не вийшло. Знову помиляються футболісти Львова. Гладкий. Кочергін. Можна на Циганікса віддавати. Циганікс. Його передача блокується. Буде кутовий для Зорі. Вибиває м'яч Романчук. Не поспішає Зоря, вони вже ведуть рахунку 2-0. Все йде абсолютно за їхнім сценарієм, хоча початок був дещо бентежним для футболістів Зорі, коли Шина міг забивати на другій хвилині зустрічі. А зараз Юрченко подає кутовий, ще один небезпечний момент і 3-0! На центр вказує Ігор Паскал. Скільки буде сьогодні голів від Зорі? Олександр Гладкий вже робить дубль. 2 голи плюс пас. Що він виробляє? Голи прийшли, їх дійсно багато. Гладкий – це 8-й гол у чемпіонаті України. Він наздоганяє Анатолія Нурієва. В перегонах бомбардирів попереду лише Шахаб, Кулач і Циганков. Анатолій Безсмертний просто в шоці від того, що виробляють з його командою футболісти Зорі. Ну, тут абсолютно незрозуміла гра футболістів ФК Львова при подачі з кутового. Не розібралися вони. Три футболісти могли головою грати. В підсумку Брікнер просто подарував м'яч Гладкому. Ось дивіться за цим епізодом. Два гравці по м'ячу не влучили. М'яч долетів до Брікнера. Ну і тут же Гладкий не міг не скористатися такою прекрасною гольовою можливістю, коли ти стоїш в метрі від порожнього кута воріт. 3-0 на користь Зорі. Це лише 17-та хвилина зустрічі. Неймовірний футбол від луганської команди. Забирає м'яч Шина. Альваро у штрафному майданчику. Пас назад під удар. Довгий далі. Може бути удар від Брікнера. Він навішує. Забирає Нікола Василь. Спонсор показу Energy рухає країну вперед. І знову Зоря дуже швидко завдає удару у відповідь. Алахяр із м'ячем. Не пройшла його передача на Гладкого. Але тут у відбір вступає Циганікс під пресингом. Львів все ж таки організує свою атаку. Альваро зміщується в центр. Не проходить його передача. Далі з м'ячем Альваро. Пас далі. На лівий фланг намагалися перевести м'яч футболісти Львова, але зміщується в центр. Зараз Якимець. Шина. Шина у штрафному. Шина, його удар. Василь. Прекрасний сейв від воротаря Зорі. Але крім того, що воротар врятував, там ще й був офсайд у футболістів Львова. І офсайд абсолютно беззаперечний, в ньому Назарій Нич. Велике питання, насправді, зараз до керівництва клубу ФК Львова. Чи варто було міняти Віталія Шумського? Чи краще заграє його команда після звільнення тренера, який, по суті, подарував Львову надію на збережене місце в еліті? Адже до призначення Шумського Львів просто жахливо виглядав і був абсолютно беззаперечним претендентом на виліт у першу лігу. Зараз трошки інша ситуація, зараз є боротьба за виживання, і її, в принципі, Шумський подарував. Що зараз коїться із Львовом, ви всі бачите. Зоря виграє вже на 16-ту хвилину 3-0. Навіс від Кочергіна. Вибиває Мілбі.
Альваро скидає назад на Брікнера. Альваро. Проти нього Іванісені і Кочергін. Старається Альваро піти з-під пресингу, віддає точну передачу. Мілбі, Ернест. Ернест залишається із м'ячем. Ернест, нічого собі, всіх обіграв і все. І віддати далі точну передачу не зміг. Ледь не випустив м'яч за межі поля. Можливість для удару Брікнера повз ворота. Веселенька у нас гра. Встиг тут віддати передачу Ернест. Заважав йому Хомчиновський, але ніхто ганського вінгера не підтримав у цій атаці. Це занадто ризикована була передача від Абухани. Забирає Львів. Довгий. Шина. Проти Шини Циганікс. Шина далі на Максима Грися. Грисьо його навіс. Спокійно вибиває Абухана. І зараз ще один момент для удару. Знову б'є Брікнер. І знову удар йому не вдається. 20 хвилин у цій зустрічі. Прекрасний футбол насамперед від Зорі. На початку непогано діяли в Львів. Та і зараз вони не так погано в атаці діють. Подивіться на ці фінти. Подивіться на цю техніку від Ернесто, від Альваро. Ну, це Алахяр, Алахяр і Іванісеня. Ось такий пас дотик може віддати. Хороша гра. Але якщо Львів більш-менш ще непогано виглядає в організації атакувальних дій, то в захисті просто пожежа. І подивіться, що виробляє в атаці Зоря Кочергін. Проти нього Довгий. Довгий зараз вибиває. Грисьо кидатиме аут. Шина назад на Грися. Було порушення правил. Так, штрафний удар пробиватиме Львів. Пасхал вказує точку для удару. Черговий навіс і черговий штрафний. Вулить тут верне дуб проти Нича. І знову ми бачимо, що Львів, то в принципі атакує непогано. Комбінувати вміє. Достатньо відкрита гра у нас сьогодні. Достатньо цікавий футбол. Зазвичай непритаманний чемпіонату України, але бачите, дивіться, футбол у нас на Уняні. Зоря Львів, черговий тур чемпіонату України. І отримуєте задоволення від цього атакувального футболу у виконанні обох команд. Василь вибудовує стінку. Знову Брікнер битиме. Ні, Альваро влучає в стінку і буде кутовий для ФК Львів. Ще один навіс із кутового. Просто у ворота м'яч летів, але вибив Василь. От Довгий влучити у ворота не зміг, перебуваючи на підхопленні в цьому епізоді. Половина першого тайму у нас вже зіграна. 3-0 на користь Зорі. Поки що не святкують у нас на трибунах, але настрій чудовий. Хомчиновський. Сели, не надо. Абуханна. Сели, здесь уже.
разів сіли, їх треба вже. Це що, не вийшлося? Вам вже подивіться, вже дійсно. Там, там, там. Микола! Ваня, блік! Олег! Грай, грай, ззаді, ззаді! Чуєте ви підказки тренерів команди безсмертного і скрипника? Цікаво дуже послухати, як керують своїми командами наставники. Дивимося далі футбол. І тут чудово корпус ставить Алахяр. А от буде для Зорі. Ми зрозуміли зараз апеляцію від шини. Там все було в рамках правил. Брікнер. Його передача на Альваро. Набирає хід бразилець, обігрує Циганікса, красиво грає Альваро. По-бразильськи Альваро, ще один фінт, але на ударну позицію не вийшов. Брікнер грає головою. Романчук, Рисьо. Не проходить його передача. Ще одне порушення правил від Зорі. Порушення проти шини. Брікнер виконуватиме цей штрафний удар. Ну, цього разу він точно не битиме. Мабуть, навішуватиме у штрафний майданчик. Так і є. Але не перекидає першого ж гравця Зорі. Хомчиновський вбиває головою. Брікнер далі діє у відборі. Це момент для шини. Але важко йому вже бити по воротах суперників. Викручує шина на дальню стійку. Але тут Ернест не встиг, а потім ще й випустив м'яч за бокову лінію. Фаворов не поспішатиме. Іванісеня. Знов Фаворов. Викидатиме Якимець. Чітко Фаворов зіграв. Довгий. Забирають м'яч футболісти Зорі. Порушення правил проти Хомчиновського, але продовжується атака Зорі. Пасхал зараз гру не зупиняє. Алахяр. Алахяр вже у штрафному проти нього Грисьо. І що це буде кутовий? Встиг нав'язати боротьбу Грисьо. Зараз іранському нападнику. І не програти в швидкості футболісту, який дійсно своєю блискавичністю відзначається. І має класний ривок. Таким чином лише кутовий для Зорі. Подаватиме Владлен Юрченко. Подача від Юрченка на ближню стійку. Одна з таких подач вже стала гольовою якраз на ближню після помилок футболістів Львова. Але цього разу від Гладкова. М'яч пішов за межі поля. Показують нам Ернеста. Він один з тих футболістів групи атаки, хто чекає цю передачу. Але лише зараз Львів виборює м'яч. Що робить Романчук? Іде вперед центральний захисник Ернест. Пас на нього у відповідь. Як же небезпечно. Атакує Львів. І ще один удар на підхопленні Ернест. Не влучає він у ворота. Нічого собі атака. Це лава запасних Зорі. Шахап сьогодні у запасі, але думаю, що Віктор Скрипник цілком може його сьогодні використати вже, мабуть, в другому таймі. Іванісеня. Переведення на правий фланг. Ернест. Ернест. Далі з м'ячем Ернест. Вибиває Вернедуб. Ернест.
Івані Сеня. Зараз міг бути непоганий момент для Зорі. Гладкий. Грає п'ятою. Циганік з його навіс. Вибиває Львів, але недалеко. Хомчиновський знову із м'ячем. Циганікс його прислугує Грисьо. Хомчиновський дає назад. Івані Сеня. Продовжує Зоря спокійно контролювати м'яч. Вернедуб. Аут для Зорі. Фаворов не поспішає, обігрується із партнером. Фаворов далі. Не проходить його передача. Ернест намагається знайти Альваро, але тут чудово на випередження діючі футболісти Зорі. Джоеля Буханна відзначився в останньому епізоді. Шина. Довгий. Назаринич. Підкат від Абухани і аут буде для ФК Львова. Насправді 3-0 це, мабуть, занадто по цій грі для ФК Львова. Непогано вони, в принципі, в атаці виглядають і могли свій гол десь забити. Але Зоря сьогодні абсолютно не вибачає жодної помилки супернику. При тому, що, от, наприклад, за кутовими 2-2 зараз і черговий кутовий від Львова. Альваро, його подача. Вибиває Вернедуб. Сюди Романчук прибіг. Немає можливості вдарити. Тільки зараз б'є Максим Грисьо, але вище воріт. Спонсор показу Energy рухає країну вперед. Абуханна. Сам біжить вперед. Супроводжує його Назаринич. Старається дуже Альваро. Дивіться на його ривки і бачите, заважав він все ж таки Василю вибити так націлено м'яч зі своїх воріт. Але Зоря все одно організує свою атаку. Кочергін, засильна передача, Алахяр біжить до кінця, але тут би і Усейн Болт не встиг би. Невеличке таке затишчя в нашій грі. Грі надзвичайно яскраві. Грі, де обидві команди мають свої гольові моменти, але забиває поки що тільки Зоря. Юрченко. Хомчиновський. Вернедуб. Пауза, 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 здесь не надо, пауза. Це, мабуть, підказки від Безсмертного до гравців ФК Львова. Треба взяти паузу і от тут вже не накривати суперника. І бачите, зупиняється ось цей пресинг від ФК Львів. Розпочинається він лише в центральній зоні. Ну, Зорі теж особливо нема куди поспішати. Івані Сеня. Зоря вже свої 3 м'ячі забила сьогодні. Вже Олександр Гладкий на 4-те місце в перегонах бомбардирів вийшов. Посунув він Анатолія Нурієва. Бомбардира минає.
який сьогодні не грав проти Динамо через дискваліфікацію. Нурієв з 8-5 з пенальті забив, а от Гладкий забиває лише з гри. Ернест забирає у нього м'яч. Віталій Вернедук. Фаворов. Іванісеня. Циганікс там відкривається на фланзі. Туди віддає Іванісеня. Циганікс із м'ячем. Циганікс його навіс. Непоганий навіс, але відбиваються футболісти Львова. І порушення правил тут було. Сфолив Гладкий. Дуже нервується Марван Любі. Ну, а чого так кричати? Фол був, штрафний дали, штовхнув його Гладкий. І я так розумію, що ще жовту картку показав арбітр. Тільки кому? Не Гладкому за порушення, а Міубі за ось ці емоційні вигуки. Ну і не тільки вигуки, а й жести, які, мабуть, непропустимі були в цьому епізоді. Паскал показав центральному захиснику Львову. Львова жовту картку. Через лівий фланг зараз атакує ФК Львів. Якимець. Ернест. Удар Ернеста забирає Василь. Розворачуємося, розворачуємося. Надіть, грунте, надіть. Не треба паузу візьміть. Ну ви чуєте, це теж підказки Безсмертного до Нича. Назік це Назарій Нич. Підказує, коли треба розгортатися, де треба прицингувати, де треба взяти паузу. І от цікавий момент. 3-2 по ударах. Площину воріт на користь Зорі. І 3-0 рахунок. Неймовірна реалізація від луганської команди. 5-6 загалом за ударами. Загалом за ударами Львів веде перед. Хомчиновський. Гладкий під удар. Іванісені його удар блокується. Знову хороша атака Сурі, яка могла стати гольовою. Вернедук невпевнено діє. Віддав підсумку на Ернеста, але м'яч забрав. Щоправда, з порушенням правил, як вирішив арбітр. Якимець рветься вперед, непевно швидкість показує. Ернест. Ззаду Альваро. Бразилець залишає на центрального захисника Романчука. Грисьо. Знову Романчук. Передача вперед від Романчука не проходить і може швидку атаку вибігати Зоря. Хомчиновський біжить вперед, попереду відкривається Алахяр, тут же Юрченко. Юрченко отримує передачу і одразу знаходить Циганікса. Циганікс на фланзі, проти нього відпрацьовує Шина. Циганікс назад на Хомчиновського, Хомчиновський на Іванісеню. Далі Хомчиновський на Гладкого і удар Хомчиновського не вдали. 38-ма хвилина зустрічі. Зоря попереду з рахунком 3-0. Ідеально використавши практично всі свої моменти, Зоря дуже комфортно перемагає. Довгий. Альваро. Ернест. Встигає Ганець. Проти нього діє Фаворов. Альваро. Якимець. Альваро, знову Ернест. Ернест у штрафному, йому простріл. Забирає Нікола Василь. Ерні, Ерні, супер, сюди садіть. Ерні, супер, кричить Анатолій Безсмертний. Ми сьогодні чуємо майже всі вигуки тренерів, особливо чуємо головного ВВК Львів. Паса Буханний проходить, Гладкий.
забирає в Кальвіл. Шина, Ернест, Брікнер. Передача Брікнера невдала, вибиває Василь. Чудово Лохяр скидає на Гладкого. Якби тут трохи сильніша передача, там вже вдвох могли на одного воротаря виходити гравці Зорі. Кочергін. Знову величезна зона в центрі. Хомчиновський, Гладкий. Знову Хомчиновський, прострілює Хомчиновський. 4-0 на користь Зорі. Лахяр, Саїд Мамеш робить дубль сьогодні по дублю для двох нападників Зорі. Прекрасна реалізація і жахлива гра в організації оборони для ФК Львів. Такі величезні зони на своїй половині поля залишати аж ніяк не можна. Робіть, що хочете. Ну, от ніби така зараз тактика у ФК Львів. Подивіться, яка зона була в Хомчиновського. Скільки в нього було простору. Як спокійно він забіг на позицію вільну за спиною Гладкого. І, звичайно, що відчув цей маневр партнера. Гладкий віддав цю передгольову передачу. Гольову виконав Хомчиновський. А Лахяр спокійно забив. Прекрасна гра Зорі, але жахлива гра ФК Львів при організації оборони. Львів щось показує в атаці. Львів показує там свою техніку. Бразильці фінтять. Бразильці перепасовуються. Ернест біжить флангом. Нич намагається чіплятися, але позаду ФК Львів просто жахіття. От ще один удар. Повз ворота. Удар від Якимця. Спонсор показу Energy рухає країну вперед. Ну і рухається у нас вперед Зоря. У першому колі вони 5-0 в Кальві виграли. Зараз 4-0 на їхню користь. Просто розбивають свого суперника. І знову може бути хороша атака. Лахяр. Проти нього Романчук. Ні, тут вже розібрався центральний захисник, зумів м'яч забрати. І непогано може намалюватися атака, але не настільки вона швидка, як то хотілося б футболістам Львова. Ернест, його удар, Василь забирає. Б'ють багато, атакують непогано, щоправда забити не можуть, але що ж вони дозволяють супернику робити в обороні? І як на мене, за Віталія Шумського такого не було. Зоря абсолютно не шкодуючи свого суперника, карає його за всі помилки. 4-0. Це 42-га хвилина зустрічі. Зараз буде черговий кутовий для Зорі. Чотири-чотири удари в площину. 3-2 на користь Зорі. Кутові 8-8 загалом удари. А рахунок 4-0 на користь сьогоднішніх господарів. Навіс на ближню стійку. Продовжується атака. Юрченко назад на Циганікса. Не вийшла подача в Циганікса, але Юрченко і далі з м'ячем. Забирає Шина. І не може розпочати атаку своєї команди. Юрченко. Ну, вирішив вдарити Владлен Юрченко. Може собі дозволити за такого рахунку, але тут знову величезні зони були в Зорі в цій атаці. І можна було передачу віддати, і можна було б спокійно черговий гольовий момент створити і комбінацію розіграти. Альваро. Довгий. Шина. Довгий закидає на Альваро. Циганік здалеку не вибив, але знову швидка атака може бути в Зорі. Алахяр. Алахяр розвертається. Алахяр. Це небезпечно. Він залишається із м'ячем.
Відпасовує на партнера, на Кочергіна. А от передача Кочергіна на Юрченка не точно. Ледь не перехопив м'яч Фаворов, але біжить вперед Ернест. Ернест. Не дають йому вдарити. Обігрується із партнером. Удар Назарія Нича вище поперечки. Розворачується. Вигадує щось Віктор Скрипник, щоб зробити на другий тайм, кого випустити, кого перевірити, які комбінації розіграти. У своє задоволення може діяти Зоря у цьому другому таймі. І що? І можна дати шанс тим футболістам, які зазвичай менше виходять в основі Зорі. Ну, я впевнений, що вийде Шахаб сьогодні. Він теж хоче поповнити свій бомбардирський залік. Я би грав сьогодні з перших хвилин, мабуть, вже вийшов би на перше місце в перегонах бомбардирів. А так забиває гладкий Алахяр. Циганікс. Хомчиновський. Абуханна. Циганікс. Шина обробив м'ять, заробив штрафний. Ну і жодної секунд не додає зараз арбітр цієї зустрічі Ігор Пасхал. 4-0 після першого тайму. Прекрасна гра Зорі у нападі, жахлива гра Львова в обороні, по дублю Алахяра і Гладкого. Гладкий ще гольову передачу віддав. Куражилися як могли. І ось статистика, яка виглядає достатньо рівно. Але моменти свої треба реалізовувати. І все ж таки у Зорі були кращі моменти, ніж у Львова у цьому першому таймі. 4-0 на користь Зорі. Почуємося після перерви. Друзі, ну що ж, повертаємось на Славутич-арену. 4-0 після першого тайму. І міг би Львів вже викинути білий прапор, але треба дограти. Треба дограти цей матч до кінця. І треба битися до останнього, якщо це команда, яка претендує на те, щоб залишитися в українській прем'єр-лізі, то, звичайно, що треба грати до останньої хвилини і показувати свій найкращий футбол. Найкращий футбол, якого у першому таймі не було. І це стосується саме гри в захисті. Розривала Зоря ФК Львів. Ви бачили гол Гладкого. Тут просто геніальна передача Гладкого і гол Алахяра. Чудово взаємодіють між собою два центральні нападники Зорі. Ще одна гольова атака Зорі зараз буде на ваших екранах. Це ще один повтор голу Алахяра. Ну, наступний гол прийшов після подачі з кутового і неузгодженості в діях футболістів ФК Львів. Брікнер подарував тут м'яч Гладкому. 3-0. Ну і тут Гладкий побачив забігання Хомчиновського. Хомчиновський вирізав на Алахяра. Іранський нападник увірвався на ударну позицію. 4-0. Два голи Алахяра. Два голи Гладкого, але насамперед в останньому взятті воріт ФК Львів треба говорити про жахливу гру в обороні цієї команди. Там, я не знаю, радіус вільної зони у Хомчиновського був, ну, не знаю, метрів 5, якщо не більше. Роби, що хочеш, ніби сказали йому футболісти ФК Львів. Він і зробив. Зоря спокійно розіграла гольову атаку, ніби на тренуванні. 4-0. Ну і зараз вийде Шахаб. Треба і цьому нападнику дати можливість позабивати сьогодні. Подивимось, замість кого. Можливо, побачимо ми в дії дует нападників з Ірану. Шахаб Алахяр. Вони дуже добре один одного розуміють. Хоча перший тайм і Гладкий на класному рівні зіграв. Ви побачили його гольові рішення у цій зустрічі. Два голи, один пас. Дуже красивий пас. Пас, який, мабуть, коштує кількох голів, насправді.
чекати залишається недовго. Вже скоро побачимо, кого замінить Шахаб. Також вийде Артем Громов. Так, Шахаб замість Гладкого. Гладкий сьогодні забив два м'ячі, в нього 8 голів у бомбардирських перегонах чемпіонату України. Він посунув з четвертого місця Нуріву, якого також 8, але 5 з пенальті. Ну, Громов поміняв Алахяра. Іранського дуету нападників не буде, у нас новий дует нападників Громов-Шахаб на другий тайм. Може собі дозволити Віктор Скрипник робити такі заміни і абсолютно не переживати за результат. І таке ж також поле покинув Олександр Гладкий, номер 11, у грі Захидима Шахаб, номер 9. Держи. Зараз поговоримо про склади команд. Загалом все згадаємо, що відбувалося у першому таймі. 4-0 на користь Зорі. І от з перших хвилин другого тайму Зоря знову атакує. Забирають м'яч в Альваро. Брікнер назад надовго. Ернест, Альваро. Брікнер. Друзі, ну давайте про склади все ж таки згадаємо. Зоря, Нікола Василь у воротах. Лінія захисту 45-й Фаворов, 15-й Вернедук, 20-й Абуханна, 97-й Циганікс. 21-й Ванісеня, це опорний півзахисник. І далі футболісти так званої групи атаки. 7-й Кочергін, 80-й Юрченко, 10-й Хомчиновський. І в другому таймі гратимуть на вістрі 9-й Шахаб і 28-й Громов. От Громов якраз крупним планом, він боровся за м'яч в останньому епізоді. Львів, Орест Костик у воротах. Далі правий захисник 47-й Грисьо. Центрбеки 21-й Романчук, 99-й Міубі. У Міубі жовта картка за суперечки з арбітром. Ну і не досить пристойні жести при цьому. 24-й Якимець, він лівий захисник, опорна зона, 5-й довгий, капітан команди, 8-й Брікнер. Зараз якраз Грисьо намагається атаку підтримати. Лінія нападу 7-й Шина, 10-й Альваро, 30-й Ернест і 13-й Нич. Непогано діяли в атаці футболісти Львова. І зараз є момент. Вернеста і знову рятує свою команду Василь. Як же класно він зреагував. Ернест був активний у першому таймі. І теж бив по воротах суперників. Але жодного з своїх моментів футболісти Львова не реалізували. Ну і, чесно кажучи, у Зорі були якісніші моменти. І легше було їх реалізовувати. Альваро. В принципі, Львов то в атаці грає непогано. Грає конструктивно, але що коїться в захисті, це просто жах. Футовий буде для Львова, вибиває Абуханна. Ще раз дивимося за ударом Ернеста. Так, не представив я вам головних тренерів. Наставник Зорі Віктор Скрипник, Анатолій Безсмертний, це перший його матч. На чолі ФК Львів. Суддя сьогоднішнього поєдинку Ігор Пасхал. Навіс від Шини. Вибиває Фаворов. Знову Шина із м'ячем. Шина. Проти нього Кочергін. Розібралися тут футболісти Зорі. Шина. Прострілює штрафний майданчик. Циганікс вибиває. Шахаб. І тут Абуханна володіє м'ячем. Знову ж таки робить, що захоче. І помиляються футболісти Зорі. Занадто вони розслаблені. Звичайно, що за рахунку 4-0. Втім, довгий в цьому епізоді фолить. Штрафний удар для Зорі. Порушення правил проти Юрченка. Ваня,
Так під коліно ззаду вдарив довгий. Юрченко неприємне пошкодження, але все гаразд. Юрченко вже подивився, гра продовжується. Фаворов. Хомчиновський. Засильна передача. Не зміг обробити м'яч Циганікс. Шина. Обігрується з партнером, але випускає м'яч за межі поля. А от для Зорі. Іванісеня. Пас на правий фланг. Тут Фаворов. Фаворов проти Ернеста. Непоганий простріл, але його перериває Кімець. Ернест. Закидає вперед на Мича. Альваро. Технічно грає Альваро. Ернест не точно на Брікнера, але м'яч залишається у Львова. Довгий праворуч. Тут Грисьо. Мілбі. Вибиває м'яч вперед. Нагадую вам, друзі, спонсор показу Energy рухає країну вперед. Удар Ернеста. Черговий удар ганського нападника. І знову чітко діє Нікола Василь. Надзвичайно впевнена гра воротаря Зорі. Абуханна. Пас напрямку Шахаба. Від Циганікса. Порушення правил. Вибиває Костик. Намагається тут зачепитися Нич. Натомість виграє цю боротьбу Циганікс. І одразу віддає пас вперед на Шахаба, якого ледве-ледве у підкаті встигає випередити все ж таки Романчук. Хомчиновський. Юрченко. Переведення від Юрченка на інший фланг. Тут Вернедуб. Фаворов. Кучергін назад. Спокійно може грати Зоря. Спокійно грати у своє задоволення. Вони, до речі, відчувають, що моменти прийдуть і в другому таймі. Адже максимально відкривається в Львів. І дуже часто залишає величезні зони для гравців Зорі на своїй половині поля. Треба просто дочекатися шансу, а потім розіграти і реалізувати те, що вони робили у першому таймі. Шахаб. Не проходить передача Шахаба. Перепрошую, іранський нападник. Після такої невеличкої обрізки, бачите, він дограв епізод, що важливо, змістився у захист, в зону закрив. І тепер атака Зорі. Юрченко, його простріл не вдається. Якимець забирає, Якимець залишається із м'ячем, пас на Альваро. Знову Якимець, і тепер не точно аут для Зорі. Ну, важко, звичайно, очікувати чогось екстраординарного зараз від ФК Львів у другому таймі. Про що тут можна мріяти? Про якийсь камбек? Ну, це нереально, мені здається. Всі це чудово розуміють, але гра цікава з точки зору якості, з точки зору атакувальних дій. І Зоря може своє задоволення зараз, свої комбінації награвати. Далі нас чекає
центральний поєдинок, один з центральних поєдинків всього чемпіонату «Динамо-Зоря». І це надзвичайно, надзвичайно інтригуючий матч. «Зоря», мабуть, у цьому поєдинку буде доводити, чи варто цю команду вважати не тільки претендентом на бронзу, претендентом на Лігу Європи, а й може треба з ними рахуватися і в боротьбі за чемпіонство. Там відриви не такі великі. Зоря цілком може втрутитися і в боротьбу за найвищий щабель турнірної таблиці. Юрченко. Громов. Кочергін. Відкривається Шаха. Б'є Кочергін. Непоганий удар. Костик, здається, доторкнувся м'яча. Чи ні? І так черкнув м'яч по попереченні воріт Львова. Все ж таки показує, чи удар буде від воріт. Що дотику від Костика тут не було. Так, так і є. М'яч так падав у площину воріт і влучив поперечку. Міг бути дуже красивий гол. Зараз порушення правил проти Кочергіна. Могло бути зафіксовано, принаймні він отримав невелике пошкодження. Зоря вже з м'ячем. Підводиться Кочергін, трошки підшкотульговує. Атака Львова, простріл в руки Василюк. Ну, все нормально з Кочергіним. Він же продовжує гру. Все гаразд, таких зіткнень може бути дуже багато у футбольному матчі. Вернедуб. Довгою передачею намагається розпочати атаку. Неточний пас на Шахаба. Костик. Чудово на випередження зараз діє Циганікс. Пас від Хомчиновського. Громов. Проти нього Романчук, але Громов випускає м'яч за межі поля. Не зміг він габаритного центрального захисника на швидкості обіграти. Мало простору в цьому епізоді було для Громова. Для Зорі. Чуєте ви підтримку вболівальників? Женуть вони свою команду вперед. Хочуть побачити ще більше красивих комбінацій, ще більше голів. Якщо дублями у першому таймі відзначилися Алахяри гладкі, чому б не повторити щось подібне Громову і Шахабу? Не проходить зараз передача на Кочергіна. Альваро. Ернест. Нема кому віддати. Ернест, тим не менш, залишається із м'ячем, намагається накрутити Фаворова. Альваро. Красиво на Ернеста. Той навіше. Вибиває Циганікс на підхопленні тут гравці Львова, але Брікнер не знаходить момент для удару. Циганікс. Хомчиновський. Знову Циганікс. Пресинг, бачите, від Грися. Включився він. Правий захисник. Такий великий ривок зробив, але все одно Зоря м'яч не втратила. Yeah.
Вернидуб, його пресингує Альваро. Показує Альваро, що ліктем його відштовхував Вернидуб. І що, Паскал тут жовту картку покаже? Так, жовта картка Віталію Вернидубу. Ще раз дивимося цей епізод. Ну, не ліктем, а трохи долоною влучив в обличчя Альваро Вернидуб. Не все так було страшно, як це показував бразильський півзахисник. Тим часом заміна відбудеться в ФК Львів. Дмитро Семенів поміняє шину. Ну, Дмитро Семенів – це теж вінгер. Він на місце шини на фланзі і вийде. Юрченко, Кочергін. Загрався тут Кочергін, забирає м'яч Альваро, і непогана контратака може вийти в Львова, якщо будуть поспішати футболісти цієї команди. Пас Ернеста на Нича виявився не надто вдалим. Юрченко, Іванісеня, далі на Хомчиновського. Хомчиновський зміщується в центр. Відпасовує на Іванісеню, відкривається Кочергін, отримує передачу. Далі на Шахаба. Шахаб вже у штрафному. Шахаб на Кочергіна. Удар Кочергіна повз дальній кут. Якби ще хтось з Зорі замикав дальню стійку, міг на нього ще одну передачу Кочергін віддати. Подивіться, як тут класно Шахаб знайшов Кочергіна. Поміж ніг захиснику Якимцю відправив тут Шахаб м'яч. Кочергін вирішив бити. Міг, в принципі, і Юрченка знайти передачу. Тим не менш, м'яч когось задів з гравців ФК Львів. Кутовий подаватиме зараз Юрченко. Подача у центр штрафного. Виходить Костик. Там було порушення правил, на думку арбітра. Ще раз дивимося цей епізод. Ну, вважав арбітр, що Вернидуб фолив проти Міубі. Спонсор показу Energy рухає країну вперед. І у нас дві заміни зараз ще готуються у Зорі. Агрон Руфаті поміняє Дениса Фаворова. Ну, по позиції, принаймні. А Лавро Цвек виходить в опорну зону. Руфат ще не вийшов. Поки що пішов з поля Фаворо, вийшов Цвек. Вернидуб іде з поля. У нього вже є жовта картка, йому треба відпочити. Капітаном буде Хомчиновський, Вернидуба змінює Руфаті по факту, а на позицію Вернидуба скоріше відійде Цвек. Руфаті зіграє праворуч. Хоча були моменти, що і Цвек на фланзі захисту грав. Ну, ми зараз побачимо, як все відбуватиметься. В такому матчі за рахунку 4-0 Віктор Скрипник може собі дозволити максимальні експерименти. Альваро. Аж два гравці Зорі проти нього. Буде кутовий. Тіга,
Подача. Вбивають гравці Зорі. Громов не зовсім вдало м'яч прийняв. Альваро. Альваро, чергові його фінти. Багато було фінтів від Альваро у цьому поєдинку. І тепер штрафний. Десятка Львова заробляє. Дуже швидко цей штрафний розіграли львів'яни. Ернест. Його простріл. Кутовий. Кутовий. Для Львова. 5-4 навіть попереду Львів за кутовими. Подача від Альваро. Виходить Василь. М'яч забирає. Тут все чітко. Або Ханна. Івані Сеня. Ага, у нас ще цікавіше. Ну, в принципі, логіка в цьому є. Івані Сеня ж останнім часом часто міняв когось центрбеків саме на позиції в центрі захисту. І насправді Цвек виходить в опорну зону. І Ванісеня стає центральним захисником. Ну, а праворуч діє Агрон Руфаті. Ось такі зміни від Віктора Скрипника. Грисьо. Продовжує атакувати ФК Львів. Забирають м'яч у Романчука. Не дають йому віддати точну передачу. І одразу закидання на Шахаба. Розвертається Шахаб. Руфаті. Проходить передача Руфаті. Тут довгий. Розібрався. Якимець. Набирає швидкість. Надаємо фланзі. Ернест. Знову Якимець. Простріл Якимця. Момент для Львова. Але ж як він згаяний. Як він згаяний. Чудовий був момент для ударної позиції. Якщо не помиляюсь, Дмитро Семенів просто махнув повз м'яч. І реалізувати черговий хороший момент для Львова не зміг. Фране Чір'як вийде на футбольне поле. До речі, найкращий асистент Львова у цьому сезоні. Поміняє він Ернеста. Непогано, в принципі, зіграв Ернест. З точки зору руху, з точки зору його проходів флангом, намагався бити Ернест, але от не доводив він свої дії до логічного якогось завершення. Сказати останнє своє слово, ось от цього не вистачало Ернесту. Всі ці його атакувальні дії закінчувалися трьома крапками. Вибиває Костик. Це за м'яч Семенів. Аут буде для Сорі. Поки що немає голів у нас у другому таймі. Дуже багато голів ми побачили у таймі першому. Багато голів від Зорі, ще багато моментів. І Львів, в принципі, нас побалував у першому таймі. Зрозуміло, що 4-0 Львів не відіграє. І, в принципі, тут вже інтриги особливої немає. І, власне, і тому трохи гра у нас втратила у швидкості. Але все одно цікаво подивитись на ось ці комбінаційні дії Зорі на останню репетицію цієї команди. Перед матчем з Динамо. Ну, Динамо буде складніше. Динамо ще має зіграти в Єврокубках перед поєдинком із Зорею. Зіграти проти Вільяреала. Домашній поєдинок. І, в принципі, це певна перевага для луганської команди. Перед
одним з найцікавіших матчів чемпіонату. Атакує Львів. Забирає м'яч Цвек. Юрченко. Забігає Циганік сліворуч. Шахап, його переведення. Хомчиновський. Той далі на Руфаті. Це вже гра на публіку почалася. Розвертається Юрченко. Шахап. Не зміг тут обігратися з Кочергіним. І черговий свисток Ігоря Пасхала. Порушення правил проти Брікнера було зафіксовано. Цікава передача від Венісені, але вона не стала проблемою для воротаря Ніколи Василя. Юрченко, проти нього Довгий, забирає м'яч Чір'як, той футболіст, який вийшов на заміну, непоганий дриблінг показує хорват. Просто вибиває вперед Маубі. Ну як просто, знаходить він передачу Альваро, продовжується атака Львова, Чір'як. Тут дуже впевнено діє Венісеня. Нич, проти нього Іванісеня. Не вдається ця передача Назарію Ничу. Намагається на випередження діяти гравці Львова. Тут непогано Міубі зіграв, проти нього порушили правила. Ще буде у нас штрафний. Ну і більше вже половини другого тайму зіграли команди. Поки що, після перерви забитих м'ячів ми не побачили. Загалом 4-0 на користь Зорі. Штрафний удар буде зараз для Львова. Одразу, мабуть, закидати будуть у штрафний майданчик. Ні, розіграли. А Міобіта туди прийшов у штрафний. І ще чекає передачі. І не збирається, схоже, повертатися. Може бути швидка атака від Зорі. І будуть зараз вільні зони у гравців луганської команди. Це Ганікс. І все ж таки вирішили не поспішати. Іванісеня, Абуханна. Розвертається Абуханна. Іванісеня. Юрченко із м'ячем. Юрченко, це практично ударна позиція. Можна передачу віддати на фланг. Зараз момент Руфаті. Простріляв, вибувають футболісти Львова. Якимець тут тримається за голову. Дайте подивимось повтор, що було в цьому епізоді. Ну, дійсно, отримав він по голові від Руфаті. Штрафний удар для Львова. Нагадую вам, друзі, спонсор показу Energy рухає країну вперед. Забираємо м'яч Зоря на половині поля суперника. Це момент для Шахаба. Шахаб шукає для себе ударну позицію. Шахаб залишається з м'ячем в штрафному. Ні, все ж таки не дали йому можливість вдарити, але знову помиляються футболісти Львова, дають пробити з метрів 20 Ловро Цвеку. Ну, це подарунок був для Костика. Удар не вдався Цвеку. Назад грає Венісеня. Дуже вміло, дуже чітко віддає воротареві.
Абуханна. Іванісеня. Лавроцвек. Обігрується з Циганіксом. Вже схоже, ой, в Львова особливо немає сил пресингувати. Беруть вони чергову паузу в цьому компоненті. І знову величезні зони залишають своїм супротивникам. Подивіться, що зараз у Кучергіна. Який простір для маневру. Хомчиновський. Падає Хомчиновський. Показує, що фолить на ньому Альоваро. Штрафний удар буде для Зорі. Чекає зараз передачі Шахаб. Дуже хочеться йому забити сьогодні. Цвек. Іванісеня. Руфаті. Випустив м'яч за лінію поля. Правий захисник Зорі. Не було порушення правил. Хомчиновський забрав. Юрченко. Ну що, буде зараз гостра атака Зорі? Поки ні. Поки ФК Львів грає чітко. Чітко грає Дмитро Семенів. Заробляє він штрафний для своєї команди. Циганікс. Іванісеня. Менше 15 хвилин у нас дограти залишається. Цікаво, чи хоч один гол заб'ють у другому таймі команди. Зоря непогано атакує. Хороше переведення. Руфаті. Руфаті вже в штрафному. І тут буде удар від воріт. Останнім торкнувся м'яча Агрон Руфаті. Вибивав якимець. Але, мабуть, м'яч все ж таки зачепив ногу Руфаті. Ще одну заміну не використав Скрипник. Порушення право зараз. Штрафний удар для Зорі. Порушення проти Руфаті. Ще є в запасі у Скрипника Ємець, Назарина, Луньов, Кабаєв, до речі. Ще може пожвавлювати атаку. Гравців вистачає. Кочергін обігрується з Циганіксом. Не пройшла передача Юрченка. Іванісеня. Є теж і гравців Львова в запасі, але чи зможуть вони підсилити гру? От лише тут про Рафаеля Сабіна, мабуть, треба згадувати. Зараз достатньо грубий фол проти Семенєва. Фулить Кочергін і, мабуть, награв він в цьому епізоді на жовту картку. Так, без зволікань показує цю жовту картку Пасха. Ззаду дарив він Семенєва. Ось цей епізод. Намагався дотягнутися до м'яча, але не зовсім потрібний, чесно кажучи, підкат. Достатньо груба гра. І Семенєв тут істотно так постраждав в цьому епізоді. Я вам скажу, що якби був ВАР в цьому матчі, можливо б ще переглядав момент Пасхал. Адже порушення було достатньо грубе від Кочергіна і абсолютно не потрібно було так стрибати. Тим більше за рахунку 4-0. Довгий. Семенів. Грисьо. Хомчиновський м'яч забирає. Хомчиновський можна на Шахаба віддати. Так і є. Шахаб.
проти нього. Якимець, Шахаб, технічно, Шахаб. Ні, все ж таки трошки перемудрував Шахаб в цьому епізоді. Відповідь Львова, Альваро. Альваро, не так і легко м'яч забрати. Хай там Яка, дуже технічний футболіст. Альваро. Довгий. Чір'як. Знову Альваро. Брікнер. І от передача Брікнера. На Нича непогана задумка, але офсайд був у нападника Львова. Так, офсайд теж беззаперечно. Ну, от Рафаель Сабіно вийде на футбольне поле. Той футболіст, якого ми згадували. Це у Львова, а от Зорій піде з поля Циганікс. Владислав Ємець вийде на футбольне поле. Футболіст, що повернувся у Зорю після оренди, після того, як він грав за Колос. Цікавий гравець, я зараз перевірю, здається, він дебютує зараз у Зорі. Так, за Колос достатньо багато відіграв у першій половині сезону, а зараз перший матч, перші хвилини на полі саме у складі Зорі для Владислава Ємця. Ну, коли ж, як не дебютувати, як у такому поєдинку, коли твоя команда веде 4-0. Лівий захисник, який створить все ж таки в Зорі достатньо конкуренцію, ротацію на цій позиції на лівому фланзі. Не забуваємо, що є ще Жуніньо у Зорі. Жуніньо, що був вилучений у матчі з Шахтарем, він зараз відбуває дискваліфікацію. Загалом, от я вже неодноразово анонсував серйозну боротьбу за перше місце. Динамо сьогодні перемогло Минай 3-0, здобуває 40 очок за 17 матчів, 36 очок за 17 матчів у Шахтаря. А в Зорі після цієї перемоги, яка все ж таки неодмінно станеться над Львовом, буде 32 очки в 16 матчах, і в них ще залишатиметься один матч у запасі. Матч проти Інгульця. Тобто ви розумієте, що Динамо і Шахтар не так сильно і відірвалися від Зорі. І нас чекає надзвичайно цікава боротьба попереду. Одразу три заміни робить ФК Львів. Чому б не дати пограти хлопцям? Альваро йде з поля. Замість нього Донатас Козлаускас. Замість Нича вийде Юрій Захарків. Потужний, габаритний гравець, що може зіграти у центрі нападу. Ну, а Сабіно у нас міняє Івана Брікнера. Він футболіст центру поля. Забирає м'яч Зоря у центрі. Хомчиновський віддає ліворуч. Ємець. Неточна передача від Ємця. Забирає м'яч в Львів. І може бути непогана атака через правий фланг. Захарків якраз із м'ячем. Хитнув захисника і ледь сам не впав. І в підсумку у Захарківа м'яч забрав. Комчиновський. Ємець.
знову Хомчиновський. Юрченко. Не поспішає Зоря. Спокійно вже дограє цей поєдинок до абсолютно комфортної перемоги. Чергових трьох очок у чемпіонаті. Цуек, його закидання на Шахаба. Шахаб назад через Юрченка. Кочергін. Хомчиновський. Активно проти Хомчиновського грає Грисьо. Цуек. Абуханна. Хомчиновський. Пропускає м'яч. Цуек. Іванісеня на Руфаті. Руфаті навішує штрафний майданчик. Тут старається дуже Шахаб, але не встигає підправити м'яч. Козлаускас. Футболіст ще на заміну вийшов. Донатас Козлаускас. Тягне м'яч. Віддає неточну передачу. Спонсор показу Energy рухає країну вперед. Шахаб. Не вдається йому удар. Що Львів, Козлаускас, м'яч втрачає. Ну, у Львова ще проблема в тому, що не можуть вони розраховувати на свого центрального нападника Рина. В принципі, такий непоганий форвард. В нього пошкодження, він ще не відновився. І от, власне, виходить сьогодні за Харків. Виходить Козлаускас. Футболісти, які не часто опиняються на полі. Але сьогодні вони отримують шанс. Хоча б себе якось проявити. Якимець. За Харків. Знову Якимець із м'ячем. Козлаускас на лівому фланзі. Набирає хід Литовець, входить у штрафний майданчик, намагається прострілити. Але тут спокійно блокує цей простріл Іванісеня і забирає м'яч Нікола Васі. Звичайно, не про такий дебют на посту головного тренера ФК Львів мріяв Анатолій Безсмертний. Важко йому буде. Важко йому буде залишити свою команду в прем'єр-лізі. Це вже чітко видно по цьому поєдинку. Звичайно, що боротьба триватиме. Суперники далеко не відірвалися. Але чим далі, тим для ФК Львова буде складніше. Руфаті. Кочергін. Шахаб вривається у штрафний. Пас Кочергіна. Кутовий буде для Зорі. Ну, поговорили ми щодо боротьби за перше місце. Внизу теж неабияка боротьба. У Львова залишиться 12 очок. Інгулець сьогодні зіграє проти Колоса. І може набрати більше. Минає 13 очок в 16 матчах. І Вруха 13 очок в 16 матчах. Рух завтра грає проти Десни. Кочергін. Кутовий буде для Зорі. Давай.
Я перепрошую, у Зорі пропущений матч проти Олімпік. Голець, звичайно, що сьогодні 17-й свій матч зіграє проти Колоса в чемпіонаті України. Удар Кочергіна. У Львова якраз пропущений матч з Минаєм. Кочергін. Цвек. Не проходить його навіс. Аут для Зорі. Також завтра на Уніані Дніпро 1 Олександрія в жодному разі не прогавте. Дніпро 1 має всі шанси далі підніматися турнірною таблицею. Порушення правил, зараз штрафний для Зорі. І ще одна жовта картка. Отримує її Романчук. Чудовий такий бойовик розіграли Дніпро 1 і Олександрія в кубку. Так, дуже небезпечно зіграв Романчук проти Кочергіна. І ось зараз буде повторення. Завтра о 2-й годині теж на Уніані Дніпро 1 Олександрія. Повторення вже в чемпіонаті. В кубку 1-1 і в серії пенальті пройшла далі Олександрія у півфінал. Якраз проти Зорі у півфіналі гратиме Олександрія. Інший півфінал – Агробізнес Динам. Семенів вже... Закінчився у нас основний час. 2 хвилини додав арбітр. Вирішив багато не додавати. Все у цьому матчі зрозуміло. Мені здається, що він навіть всі заміни не порахував. Хоча насправді у перерві ж у нас 2 заміни відбулися. Вийшов Гладкий і Алахяр. І саме тому лише 2 хвилини додано виконання Пасхала. Грисьо. Можливо, остання атака Львова у цій зустрічі. Аут. Ємець тут дограв до кінця. Семенів. Семенів. Заробляє кутовий. І, можливо, останній стандарт у цій зустрічі. Кутовий для ФК Львів. Подаватиме його Франа Чір'як. Подача просто у ворота. М'яч летів, вибиває Нікола Василь. Лічені секунди до закінчення цього поєдинку. Не виходить з оборони в атаку вийти Зорі, але зупиняє своїм свистком цю гру Ігор Пасхал, фіксуючи перемогу Зорі з рахунком 4-0. Все найцікавіше у нас було у першому таймі. Після перерви все ж таки команди догравали цей поєдинок. Зоря здобуває дуже комфортну перемогу. По дублю записали на свій рахунок у цьому матчі Алахяр і Гладкий. Гладкий ще й додав гольову передачу, яка, мабуть, стала прикрасою всього цього матчу і найкрасивішим моментом. Ну, от спочатку гол Гладкого, давайте згадаємо. Передача Фаворова, скидка головою. Так, відкрила рахунок Зоря. І ось вона ця передача Гладкого. Яка ж краса, подивіться. Як він в дотик віддав на Алахяра, який вривався на ударну позицію. Як він відчув цей момент. Просто клас. Таким чином Алахяр робить рахунок 2-0. Третій м'яч прийшов після кутового. Тут розібрався Гладкий. Після помилок футболістів Львова. Це вже 3-0. Ну і останній гол Алахяра після ось цієї передачі Комчиновського. Алахяр двічі дуже динамічно зіграв, увірвався на ударну позицію і завершив атаки своєї команди. 4-0 на користь Зорі. Команда Скрипника все вирішила у першому таймі. І крокує далі впевнено чемпіонатом України. Ну що ж, наступний тур буде цікавим. Завтра не пропустіть матч Дніпро 1 Олександрія. Ще статистика на ваших екранах. Переможна статистика для Зорі. З вами був Олександр Золотогорський. Дивіться український футбол на Уніані і відчувайте гру.